Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні говоримо про виплати для внутрішньо переміщених осіб, а також про тих, кому обмежить таку допомогу найближчим часом. Детальніше про це нам розкаже сьогоднішня наша експертка і гостя. Це Оксана Смолій, директорка департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації. Пані Оксано, доброго дня. Доброго дня. Отож, детальніше нині поговоримо про ці нововведення, так, які сьогодні анонсує держава. І все ж таки будемо також говорити про те, скільки в області живе внутрішньо переміщених осіб. І давайте, напевно, з цього ж розпочнемо. От станом на сьогодні, чи багато людей, які тікали від війни, сьогодні залишилися у Тернопільській області і тут проживають? Так, хочу зазначити, що Тернопільщина на сьогодні, як умовно безпечний регіон, продовжує бути надійним тилом нашої оборони. І станом на сьогодні у територіальних громадах області перебуває понад 76 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з них 22,5 тисячі дітей. Це люди, які є з областей саме Донецької, 10,5 тисяч громадян Харківської області, 9 тисяч Миколаївської області, 3,5 тисячі Херсонської області, 5,5 тисяч Запорізької області, 4,5 тисячі Луганської області, 3,5 тисячі. Найбільше внутрішньопереміщених осіб в нас зареєстровано, звичайно, в Тернопільському районі. Це більше 50 тисяч, з них 28,5 тисяч саме в місті Тернополі. І у Чортківському районі 16,5 тисяч осіб. Я так розумію, що станом на сьогодні це число трішки зменшилося, так? Тобто людей все ж таки зараз хтось повернувся до своєї домівки, так? Хтось, можливо, шукав інший прихисток, хтось, можливо, також виїхав за кордон. Тобто це число, так, це цифра постійно варіюється, так? Так, звичайно. Плюс-мінус однозначно. Найбільша кількість громадян у нас була 120 по реєстру, 120 тисяч. Це, так розумію, в перші місяці повномасштабного вторгнення, так. Так, коли дійсно людям потрібен був прихисток. Трішки детальніше розкажіть, яку сьогодні допомогу, які виплати отримують внутрішньопереміщені особи, зокрема в нашій області? Хочу зазначити, що з 11 липня уряд вніс зміни до порядку призначення виплат на проживання для внутрішньопереміщених осіб. Допомога на проживання для підтримки таких громадян – це одна з найбільших програм за розміром фінансування з державного бюджету. На поточний рік на неї передбачено з держбюджету 57 мільярдів гривень. Наразі відбувається фінансування виплат для понад 2,5 мільйони осіб. Так, для всіх внутрішньопереміщених осіб, які отримають допомогу зараз, з 1 серпня буде автоматично продовжено виплату допомоги ще на 6 місяців до кінця січня 2024 року. Але наголошую, що саме для внутрішньопереміщених, які проживають саме в Україні. Починаючи з 1 серпня поточного року, виплати припиняються тим, хто перебуває за кордоном більше як 30 календарних днів поспіль, фактично повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання у місцях позбавлення волі або були засуджені за злочини проти основ національної безпеки України. Також, починаючи з 1 вересня поточного року, право на виплату втрачають ті, хто в період після набуття чинності постанови придбали транспортний засіб, якому менше 5 років, також купили нерухомість на суму понад 100 тисяч гривень, мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму більше, ніж 100 тисяч гривень, купили іноземну валюту, крім валюти, утриманої від благодійних організацій, або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківські метали на загальну суму також понад 100 тисяч гривень. А також мають у власності житло, що розташоване на територіях, на яких не ведуться бойові дії, та які не є тимчасово окупованими. Я так розумію, до речі, що продовження виплат цих сил з 1 серпня, так? Воно буде так автоматично продовжено. На який це період буде на триватися? На 6 місяців. 6 місяців, так? Тобто кожен, хто до того отримував таку допомогу, буде ще зміни мати її 6 місяців також. Далі також продовжимо говорити на цю тему, так, про допомогу внутрішньопереміщеним особам, але також хочу зараз показати такий короткий ролик про те, як все ж таки допомагають сьогодні і Тернопільська обласна військова адміністрація, і компанія «Кратербуд» відновлювати оселі жителям областей на Херсонщині під програмою «Пліч-опліч». Давайте подивимось. Лупило страшне, попало мені в яму, в стовп і оце в очу хату. Ніхто не думав, що Архангельське буде нульовою зоною. Попадання було рядом тут, за домом. Той пошкоджений був будинок. Thank you.
Тернопільщина готова допомогти. До мене прийшли ці люди з любов'ю, щоб допомогти мені. В найтяжчі часи українці традиційно збиралися разом і допомагали один одному долати труднощі. У такій страшній біді, де пошкодження – це населений пункт, ми залишились не самі. Немає заходу, півдня, є одне ціле – є Україна. Керівник обласної військової адміністрації разом зі своєю командою – прекрасний приклад того, що можна зробити швидко разом всієї України для відновлення Херсонщини. Дуже вдячні вам, тернопільчанам, що нам допомагаєте. Це така подяка, це таке велике спасіба. Уклін великий Тернопільщині, що не оставили в такому дворі. Тільки разом. І тільки повірте, що пліч-опліч, ми можемо це зробити. Отож, ми продовжуємо допомагати внутрішньо переміщеним особам, які постраждали від війни, зокрема, не тільки тут, на тернопільській землі, а також в них вдома. І зараз бачили так відео, як відновлюють Херсонщину. Це також завдяки допомоги небайдужим жителям нашої області, також так людей, які працюють там на будівництвах, бачили, також відбудовують будинки власне в громадах Херсонщини. Пані Оксано, детальніше трішки ще розкажіть, як можливо отримати допомогу тим внутрішньо переміщеним особам, які ще не стоять на обліку, куди потрібно йти, звертатися, чи це автоматично, можливо, відбувається, коли людина втратила свою домівку, так, шукає якийсь прихисток, і вона, стоючи на облік, вже може отримати цю допомогу. Чи ні, як це відбувається? Яка взагалі процедура цього всього? Так, звісно, процедура дуже проста. Людина може зареєструватися як через застосунок Дія, так і звернувшись в тій чи іншій громаді до відповідальної особи, або безпосередньо в органи нашого соціального захисту населення, до управління, і оформити електронну заявку, відповідно, отримати виплати. На сьогоднішній день виплати складають, як всі знають, вони незмінні в розмірі. Це 2000 для всіх громадян і 3000 для осіб з інвалідністю та дітей. Якщо, наприклад, немає документів у людини, чи це є проблемою для отримання таких виплат? Обов'язково зазначити паспорт, документи, будь-які. Можливо, якщо навіть в Дії, так, є хоча б якісь документи, можна теж також їх пред'явити, можна показати. Скільки часу потрібно чекати, коли ці виплати вже почнуть нараховуватися? Тобто це наступного місяця, через кілька місяців після перевірки всіх документів і бази даних? І якщо все гаразд, буквально наслідуючий день здійснюється нарахування. Я так розумію, це може одна людина з сім'ї отримувати так, таку допомогу? Так, направду. Теж як це можна довести, що як це контролюється, теж цікаво почути. Ну, на сьогоднішній день, відповідно до змін, якщо взяти по постанові по змінах самих, то допомога може бути призначена сім'ї ще на один шестимісячний період, якщо в родині є діти з інвалідністю, особи, які доглядають за особою з інвалідністю, особи пенсійного віку, які мають трьох і більше дітей віком до 18 років, неповнолітні та малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника, та якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 4 прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день для непрацездатних громадян він становить 2093 гривні, і в сукупності виходить загальна сума 8372 гривні. Але допомога не призначається, якщо протягом 3 місяців перед зверненням член родини здійснив суттєві витрати чи оплатив послуги на суму від 100 тисяч гривень одним платежем. Також хочу звернути увагу, що для внутрішньопереміщених осіб, які вперше звернулися по отриманню допомоги після 1 серпня поточного року, допомога призначається на 6 місяців на сім'ю та буде виплачуватися щомісячно одному саме члену сім'ї, але з розрахунком на кожного члена сім'ї у розмірі, так як і було раніше, так як я озвучила, для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень і для інших осіб по 2 тисячі гривень. Давайте також скажемо, де саме можна отримати більше, можливо, інформації, так, стосовно цих нововведень, так, які зараз держава пропонує, так, і анонсує. Я так розумію, це можна на сайті Тернопільської обласної військової адміністрації, вірно, на сторінці Фейсбуку вашого департаменту, також так, соціального захисту населення, де теж є вся інформація зібрана, навіть більше там, напевно, є якихось даних і корисні телефони. Телефони також, які там можна знайти. Є телефони гарячих ліній, є висвітлена вся інформація по роз'ясненню, сама постанова. Так що без проблем, все доступно, оновлюється кожного дня.
будь ласка, звертайтеся. Ну, а тим часом давайте ще подивимося, як живуть внутрішньопереміщені особи у Малашівцях, адже саме там для них створили модульне містечко. І дуже цікаво почути думки людей, які зараз там проживають. Дивимося. Взагалі будинок, мабуть, у мене не залишиться, я так думаю. Зараз на нашій вулиці живуть окупанти, і в нашому будинку окупанти живуть. Для мене це був стрес, коли я узнала це восени 22-го року. Жалко, залишились документи, фотографії дітей, багато таких спогадів, і зараз починаю життя з нуля. Чесно. Зараз їй страшно повертатись додому, адже розуміє, окупанти – це нелюди, які заміновують наші українські території. Пані Ольга з Херсонщини. До Тернополя вона разом зі своїм онуком переїхала 15 квітня 2022 року. Спочатку жила у знайомих, які погодились її прихистити. А вже з березня цього року поселилась у модульному містечку, яке розташоване у селі Малашівці. Ми стояли на обліку і нам всім просто зазивали, закликали дівчата, хлопці. Приїжджайте, гарні умови будуть. І я не вагалась ні одної хвилини. Мені дуже зайшло село гарне. Люди нас зустріли, допомагають, дають смаколики, пригощають. Каже, спочатку допомагала плести маскувальні сітки, а зараз вже близько року відвідує курси української мови в 5-й школі. Жінка зізнається, коли погоджувалась переїжджати сюди, в містечко, не очікувала таких умов. Велика кімната, у мене навіть онук каже: бабушка, я вже, бабуся, думав, що тут дуже мало місця або двоповерхові ліжка, а тут так вільно, гарно, онук в захваті, мені теж дуже сподобалось, у мене два кота, я привезла, кухня зручна, пліти, все є. Загалом модульне містечко складається з 3 блоків. В кожному є по 4 кімнати на 2 особи, площею майже 13 квадратних метрів. У двох будинках є ванна та душ, в іншому – кухня та місце для прання. Пані Ольга показує нам свою кімнату і розповідає, тут у неї є все необхідне. Ліжка гарні, дуже гарні, вони такі широкі, зручні, не жарко спати, до речі, тут. Ми самі зробили таку полицю. Я вже тут купила, дивіться, яку гарну, ось, хочу освятити, ось таке гарненьке зображення, дуже мені подобається. Квіти вже тут мені подарували, книги я купувала, в бібліотеці я записана. В цій кімнаті пані Ольга живе разом із своїм онуком. Марк розповідає, тут йому подобається, адже є інтернет, друзі, а головне його улюблений кіт – персик. Мені добре, коту дуже гарно, тому що тут природа. У цьому модульному містечку є все необхідне для життя людей, які через агресію Росії змушені були шукати безпечніші місця. Із Запоріжжя сюди переїхала і пані Ольга. Показує нам кухню, яка є спільною для всіх жителів модульного містечка. Ну, дуже удобна мойка, шкафи дуже удобні, печка. Люди постепенно прийшли, стиральна дуже добра машинка. І стіл такий удобний, все удобно тут. А ще на території містечка люди зробили невеличкий город. Пані Тамара стала ініціаторкою того, аби висадити тут овочі та квіти. Каже, у вільний час треба було чимось себе зайняти. Я для себе вибрала якесь садоводство, якесь огородничество, бо є якісь грядочки, є якісь укропчики, петрушечки, картопелька. І я тішусь тим, бо вдома теж було де земля, було де себе проявити в цьому напрямку, і мені це дуже сподобалось. Дуже допомагають ті сусіди, і дають і картоплю на посадку, якусь розсадку, все дають. Сюди вона переїхала з Донецької області, одразу шукала можливість знайти житло. Тоді звернулася за допомогою до Тернопільської міської ради. Зараз живе у модульному містечку і радіє тому, що тут вона в безпеці. Було предложено це село Малишівці, я приїхала, оглянула, мені дуже сподобались гарні краєвиди. І для того, щоб прийняти рішення тут залишитись, мені потрібно було пару хвилин. Тобто я навіть не зволікала, мені дуже сподобалося. І краєвиди, і озеро поруч, і є де дитині відпочити. Все дуже добре, мені подобається. Староста села розповідає, тут вони забезпечили мешканців інтернетом. На початку надавали речі та продукти. Зараз у модульному містечку проживає 19 осіб. В нашій громаді створені є модульні будиночки, які ми відкривали в кінці 2022 року. Тут був приблизно місяць листопад.
Ну, бачите, на даний час ми зробили за кошти міського бюджету благоустрій для проживання наших, для наших переселенців. Щоб було для життя комфортно. Це модульне містечко було збудоване за підтримки чеського уряду. Міська влада теж частково займалась благоустроєм. Дбають про стан вже готового містечка і у громаді. Адже раді надавати житло тим, хто його втратив. Є електричні плити, електричні бойлери є, щоб було для, щоб було тепло для помитці, тепла вода. І в нас і є вода у нас протягнута з села. Ну, є для каналізації. Все у нас зроблено для комфорту життя. Живуть тут переселенці по договору, який заключають на рік. Права на поселення в житлові приміщення фонду мають ВПО, які перебувають на обліку при виконавчому комітеті міської ради. Адже потребують житла для тимчасового проживання. Отож, бачимо, що допомагаємо внутрішньо переміщеним особам не тільки грошима, але також людям потрібне житло. І дякуємо всім дуже людям, які долучаються до цієї роботи, зокрема іноземцям, які також підтримують ці проекти. Побачили модульне містечко в Малашівцях, також знаю, що від адміністрації дуже багато є схожих проєктів. Проте все ж таки сьогодні говоримо про виплати переселенцям і як їх отримати у наступному місяці. Пані Оксана, давайте ще раз, можливо, нагадаємо так нашим глядачам, які зміни вніс уряд у липні стосовно призначення виплат для внутрішньопереміщених осіб. Адже думаю, що дуже цікаво буде почути, і той, хто зараз нас дивиться, також щоб цю інформацію знати і мати десь записано. Так, як я вже зазначила, починаючи з 1 серпня поточного року, виплати припиняються лише тим, які перебувають за кордоном більше як 30 календарних днів поспіль, фактично повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання у місцях позбавлення волі, були засуджені за злочин проти основ національної безпеки України. А також придбали транспортний засіб, якому менше 5 років, купили нерухомість на суму понад 100 тисяч гривень, мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму більше як 100 тисяч гривень. А також у власності мають житло, що розташоване на територіях, на яких не ведуться бойові дії та які не є тимчасово окупованими. Якщо за результатами звірки отримувачі через державні реєстри буде прийнято рішення про припинення їм допомоги, громадянину про це буде належним чином повідомлено. В разі незгоди особа зможе оскаржити таке рішення або, можливо, надати підтверджуючі документи та продовжити отримувати виплату. Ну, стосовно закордону, я знаю, що також це стосується тих громадян, які без обґрунтованих причин так туди поїхали, скажімо так. Бо, можливо, якщо це службове відрядження, стажування, лікування, реабілітація, так, або догляд за хворою дитиною, то такі випадки, я так розумію, не будуть враховуватися. Тобто це зовсім інша ситуація. Так, якщо не є документи стосовно того, що цей виїзд за кордон був по справі, так чи по догляду за дитиною, так чи якимось так рідним, то відповідно виплати залишаються і надалі будуть нараховуватися так державою. Так, ще раз так давайте нагадаємо, на який період ці виплати продовжуються станом на 6 місяців. На 6 місяців продовжуються автоматично, ніяких дій вчиняти не потрібно. Чи є взагалі розуміння, що буде далі, тобто через ці 6 місяців? Чи уряд знову щось буде придумати, якусь нову програму, так, постанову, щоб теж щось, можливо, змінити? Маємо от велику надію, що буде свята перемога. І також ви зазначили стосовно виплат, кому буде припинено, зокрема, це ті люди, які придбали так чи автомобіль, чи будинок. Тут також, якщо буде виявлено такий факт, то цієї суми виплачувати не буде. Так. І теж давайте нагадаємо, все ж таки, станом на сьогодні, яку суму, так, які виплати отримують внутрішні приміщені особи в нашій області. Ну, для осіб з інвалідністю та дітей ця сума становить 3 тисячі гривень в місяць, для інших осіб 2 тисячі гривень. Зараз, до речі, дуже багато є різноманітних соціальних програм в порталі «Дія». Я також знаю, що для внутрішньопереміщених осіб також є ряд так, якихось таких ідей, ініціатив. Цікаво почути, власне, як можуть внутрішньопереміщені особи, будучи тут, на Тернопільщині, так взяти участь в якихось програмах, які є на порталі «Дія» сьогодні. Так, звичайно. Але все ж таки це тільки через офіційні сайти тої чи іншої організації, де є описано умови
тих чи інших проєктів і так далі. На сьогоднішній день те, що стосується державної виплати, розширено функції у застосунку Дія. Їх включено дві таких нових автоматичних послуги. Це саме зміна місця реєстрації, якщо людина переїхала до іншого міста України, а також скасування статусу внутрішньо переміщеної особи без особистого звернення до органу соціального захисту населення. І ми сьогодні, власне, говоримо про допомогу не тільки про виплати для внутрішньопереміщених осіб, а також і як допомагають жителі області для тих людей, які тікали від війни. Маємо ще одне відео про те, як свої помешкання жителі одного із сіл на Чортківщині також давали для проживання внутрішньопереміщених осіб. Давайте подивимось. У хаті є піч, необхідні меблі, вода із криниці, а довкола – мальовнича природа. Такі умови пропонують людям, яким через війну ніде жити. Переїхати запрошують у село Миколаївка Чортківського району. Колись у цих будинках жили люди. Утім, зараз багато із них покинули село і вирішили віддати помешкання тим, хто цього потребує. Минулого року, коли почалася от вже повномасштабна в нас війна, ми приймали дуже багато біженців. І от саме тут перебуваємо ми на цьому подвір'ї. Тут було, напевне, 3 чи 4 сім'ї. Були з Миколаєва чоловік з жінкою, були з Гостомеля молода пара, були з Борисполя. У такий спосіб жителі хочуть відродити раніше людне село. Від майбутніх господарів потрібно лише бажання привести оселю до ладу. У нас було десь близько 100 внутрішньопереміщених людей. Мені здається, що ні одна сім'я не платила нікому орендної плати. Всі вони проживали безкоштовно, скажімо, тільки вони оплачували свої комунальні послуги. Зараз у селі проживає 7 вимушено переміщених осіб. Кілька із них уже придбали будинки, у яких живуть. Переважно це пенсіонери або молодь, яка працює дистанційно. Це є двоє людей у Сокільці, є сім'я в Губані і є дві сім'ї у Миколаївці. На даний час вони всі виїхали на свята в свої там доми, так? І поки що їх нема, але вони не планують повернутися. Вони поїхали не на постійно. Директор місцевої гімназії Іван Максимович каже, прожив у Миколаївці багато років і зараз найбільше хоче повернути той час, коли на вулицях села було багато людей. Ініціатива пішла від мене, тому що мені шкода нашого села, і мене підтримали вчителі, і також влада, і збирали ми фермерів, хотіли підтримки. Ну, звичайно, сьогодні такий час, я всіх розумію, що не так-то легко то відновити, аби ожило село. Тим, хто цікавився будинками у Миколаївці, місцеві допомагали усім необхідним. Зустрічали у місті, привозили до села, показували місцевість та надавали необхідні речі. Все для того, аби люди залишились. Хотілося, аби сюди навернулися, я кажу, сім'ї, які дійсно потребують житла. Житла в нас добротні, гарні житла і досить дешеві. За 4-6 тисяч умовних одиниць можна придбати нормальне житло. Звичайно, не з умовами, але жити можна. Лише би хотілося. Думаю, що все ж таки знайдуться. Зараз у селі є більше, ніж 5 вільних будинків. Працює школа, дитячий садок, будинок культури, продуктовий магазин та церква. Село газифіковане, має підведений кабельний інтернет. Серед переваг – чисте повітря та краєвиди. Що ж, ми ще раз дякуємо усім жителям нашої області, які допомагають внутрішньопереміщеним особам. І бачимо так, що це не тільки є модульні будиночки, є також і помешкання, які зараз стоять пусті. І теж люди дають свою згоду на те, щоб там когось поселити. Тому дуже дякуємо усім, хто допомагає нам боротися проти ворога сьогодні, так і допомагає тим, хто тікає сьогодні від війни, от, скажімо так, в іншій області нашої України. Пані Оксано, власне, на кінець хочу запитати, де можна взагалі більше інформації дізнатися, так, стосовно цих виплат, про які ми сьогодні говоримо, і взагалі, можливо, якось більше допомоги, бо часто також в нашу область їдуть люди старшого віку, яким потрібно більше, можливо, роз'яснити, так, пояснити, що до чого, як це працює, які документи необхідні. То трішки скажіть, де є ця інформація? Звісно, вся інформація є на сайті як обласної військової адміністрації, зокрема, в департаменті соціального захисту, у всіх територіальних громадах звернутися можна будь-куди, в будь-яку
точку призначення, де надаються ті чи інші соціальні послуги, адміністративні послуги, це і ЦНАПи, це і до відповідальних осіб в старостатах, в територіальних громадах. Є гарячі телефонні лінії, вся інформація абсолютно доступна. Ми є мобільними на зв'язку, можна сказати, я особисто 24/7. Мій номер телефона гарячої лінії також є на сайтах не тільки обласної адміністрації, департаменту, але й комітету Верховної Ради. Так що звертайтеся в будь-який час, чим можемо в межах компетенції, звичайно, допомагаємо, інформаційно-роз'яснювальну роботу проводимо. Будь ласка. Угу. Що, я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Оксана Смолій, директорка департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації. Дякую усім, хто був з нами. Це були «Сильні разом». На все добре.